В одному із київських ліцеїв карантин. 9-річний учень захворів на дифтерію. Під загрозою ще 45 людей, з якими контактував хлопчик. Столиця – це вже друге місто в Україні, де за цей тиждень фіксують дифтерію. Після Ужгорода. Там доправили до лікарні одразу 15 студентів. Як зупинити цю інфекцію та чому в країні знову замало протидифтерійної сироватки? Всі подробиці у Мар'яни Мартин. Корь – це розмінка. Это цветочки. Будет хуже. И корь покажется вам сладкой ягодкой на тортике. А вот тортик – это дифтерия. Це відео педіатр Євген Комаровський записував під час чергового спалаху кору. Говорив і про колективний імунітет, і про необхідність щеплень. Відтоді минуло півтора року. І от зараз, лише за кілька останніх днів в Україні офіційно зафіксовано одразу 16 випадків дифтерії. У паніці – Ужгород, а від учора й столиця. Київський ліцей номер 303. Зранку тут все спокійно. Тривають заняття. Хоча саме ця школа напередодні потрапила у топ-новини. Саме тут офіційно зафіксований випадок дифтерії у 9-річного хлопчика. В даному випадку легка форма дифтерії, слава Богу. Тобто повезло даному пацієнту. Але все одно лічення доволі длительне. Зараз стан дитини стабільний. Хлопчику ввели протидифтерійну сироватку. Він зараз у лікарні. Медики вже встановили, що хлопчик контактував із 45 людьми. Це і однокласники, і вчителі, і родичі. Всіх вже оглянули лікарі. Ні в кого симптомів дифтерії наразі не виявили. Оголошено карантин локально в 3-му Е-класі, де навчався цей хлопчик. Вчора відповідні служби обробили приміщення, за якими могли пересуватися учні 3-го класу. Це і кімнати загального користування, це харчоблок, приміщення, де вони знаходилися. На сьогодні в столиці це єдиний підтверджений випадок дифтерії. Та медики кажуть, наслідки навіть легкої форми недуги можуть бути серйозними. А от найперше недугу виявили тут, в Ужгороді. До лікарів звернувся студент із Індії. Його одразу госпіталізували в інфекційне відділення. А на вечір, 22 жовтня, в лікарні Закарпаття було вже троє хворих. А на ранок наступного дня – 15. Усі вони з Індії. Було висіяно корінна бактерія дифтерії, не токсичний штам. У місті одразу щинився переполох. Мерія терміново створює протиепідемічну комісію. Перевіряють усіх студентів-медиків. У навчальному закладі оголошують частковий карантин. Усіх направляють на вакцинацію. А у студентських гуртожитках організовують спеціальні кабінети щеплень. Ми зробили обмеження занять на трьох факультетах. Це на медичному факультеті номер 2 і на стоматологічному факультеті. Ці студенти з цих факультетів будуть в найближчі дні, бо їм, цим студентам буде проведено щеплення. Початку тижня ужгородці і не думали про вакцинацію. Ви весь час тут часу немає. А тепер у поліклініках аншлаг. Люди шикуються в черги до маніпуляційних кабінетів. Хто ще є на перевірку? За 3 години сьогоднішнього дня вже 450 жителів міста провакциновано. Власне, з вакциною немає проблем. Вона є і в достатній кількості по всій країні. Гірша ситуація із протидифтерійною сироваткою, препаратом, який потрібен для лікування тих, хто вже захворів. На кожну область є лише по 8 доз. В МОЗ заспокоюють, сироватку в Закарпаття перекинуть з інших областей. Потреба регіону у сироватці на даний момент складає 20 флаконів, що буде перекрито до кінця поточного тижня за шляхом перерозподілу з сусідніх областей. Проте 20 флаконів вистачить щонайбільше на 10 хворих, а занедужало – 15. Тож місцеві медики звернулися по допомогу до посольства Індії. Вони пообіцяли, що до понеділка ми будемо сприяти тому, щоб ці дози сироватки вони перетнули кордон. Це буде 100 доз. Це не є виняткова ситуація для Ужгорода. Що ж таке дифтерія і чому вона викликає паніку не лише у пацієнтів, а й у лікарів? Це є плівка. Це є плівка, плотна плівка, яка не знімається шпаделем, яка не розтирається між шпаделями. Розумієте, вона є плотна і вона тоне у воді.
Це є дуже небезпечно, тому що йде інтоксикація всього організму. Біль та набряк у горлі, сірий наліт на мигдалинах, висока температура, загальна слабкість. Це короткий опис симптомів дифтерії. Плівка, що утворюється в горлі, може в буквальному сенсі задушити хворого. Передня дужка, задня дужка і між ними є мигдалик. От тут, бачите, і там може бути нальот. От там може бути нальот. І дуже важливе значення, бачите, оце легке піднебіння, щоб воно було рухоме. Ну, скажіть, а? А. Бачите, воно рухоме, з малим язичком, а при дифтерії воно нерухоме. Дифтерія – недуга вірусна, передається легко, а смертність від неї може сягати 50%, бо хвороба піддається лікуванню лише у перші 5 днів. У 90-ті в Україні вже була епідемія дифтерії. Тоді перехворіло 20 тисяч людей. 700 померли. Про те, що дифтерія повернеться, медики попереджали неодноразово. Адже тривалі перебої з вакцинацією та небажання людей робити щеплення призвели до катастрофічного зниження загального імунітету. Нині він сформований на 50%. Ми говоримо про те, що треба скласти суспільний імунітет. Тобто має привитих має бути не менше як 95%. У нас огромні проблеми зі статистикою. Ці проблеми просто драматичні. Ну, я вже не говорю, а огромне кількість людей якоби привітих. Привітих тільки на бумагі. До речі, київський хлопчик, який захворів на дифтерію, був нещеплений. При цьому липова довідка про вакцинацію була. От говоримо о случаї нашим київським, там ребенок не привіт взагалі. Для себе розглядали ці картки, ці записи і намагалися встановити, який ж лікувальний заклад їх видавав. Там немає якихось ідентифікованих печаток, немає посилань на лікаря. І таких дітей в Україні десятки тисяч. Хоча укол від дифтерії є плановим і входить у графік щеплень. Причому не лише для дітей, а й дорослих. Адже вакцинуватись від дифтерії потрібно всім. Робити це можна і в приватних клініках за гроші, і безкоштовно у сімейного лікаря. Як це відбувається, іду перевіряти особисто. Вимірюємо температуру тіла, даємо градусне. Покажіть мені горлишко. Почуваєте себе задовільно, скарг ніяких нема. Угу. Які взагалі протипокази дифтерії? Ну, протипоказами до щеплення є підвищення температури тіла, загострення хронічних захворювань, якісь виражені алергічні реакції. Жодних протипоказань у мене нема, тож лікар направляє до кабінету щеплень. Єдиним способом захисту від дифтерії є вакцинація. Щеплення потрібно робити кожні 10 років. Нині усі медзаклади забезпечені вакциною. Вся процедура триває кілька хвилин і абсолютно безболісно. І найголовніше, ці кілька хвилин – це ціна спокою на наступні 10 років. Мар'яна Мартин, Ірина Розова, Юрій Ковальов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».